Смерть ворогам! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Оборона! Рубля, іще брати! Сітануйте, сітануйте! Сюди, сюди, дай, дай! Ей, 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 ей! Сьогодні кичу! Стоп! Стоп! Сляли, час! Маляри! Україна! Голубе дерево! Тобі дерево! Війна! Боротьби за! Нам його особисті речі, віддаємо особисті речі. Особисті речі дістань сумку. Можеш сумку замалювати, але забирати ти не маєш права. Карту лайф. Куртку лайф давай знімати. Забирай всі речі, бо тебе не після тебе ніхто бити не буде. Так все. Флайран, зараз. Все, нічого ти ще не... Давай, ми будемо виходити, ми маємо гражда. Є тільки пакети. Лишити тут. Покити на, тому що за цей нас їхати. Знімай курточку. Балончик. Балон. Не підписуйся на таку хуйню більше, якщо хочеш жити. Все, все! Все! Що? Революція! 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 Балончиком так. Кидаємо, все, спасибо! Кидали, закидали, все, закидали! А хто фаєра плив? Хто? Ваша колона йшла. Ви не знаєте. Вас там не було. Чекайте, хто вас главний? Стоп, стоп! Хто вас агрокується главний? Шар, хто главний? Моя баба. Ти главний. Реально, хто вас главний? Я дуже нормально проговорити і нормально все закінчити. Давайте всі! Україну! За Львова!
Україну, за її волю, за честь, за славу.